Офіційні матчі чорноморців та балканів цього сезону все ж буде можливість побачити, якщо не на стадіоні, то хоча б онлайн. Чемпіонат у першій лізі має відновитися 23 червня, але догравати будуть без глядачів. За підсумками засідання виконкому Української асоціації футболу було ухвалено рішення рекомендувати ПФЛ невідкладно скликати позачергову конференцію для вирішення питання про догравання сезону. Остаточне рішення повинні ухвалити в четвер у Києві. Нагадаємо, 21 травня Рада ліг вирішила зупинити змагання, оскільки більшість клубів, у тому числі Чорноморець та Балкани, проголосували проти відновлення. Але відтоді карантинні заходи почали послаблювати. У прем'єр-лізі встигли провести вже декілька турів і рішення скасували. Також за підсумками сезону мають відбутися матчі плей-офф між 15-ю та 16-ю командами першої ліги проти команд, які посіли треті місця у змаганнях другої ліги, а це Верес та Альянс. Тим часом Чорноморець провів двосторонню гру на власній базі в Савіньйоні. Матч складався з двох таймів по 35 хвилин кожен і завершився перемогою жовтих 3-1. Голами відзначилися Велев, Брагар, Єловенко та Штогрин. А той ж Єловенко у дебюті матчу не реалізував пенальті. М'яч пройшов над поперечиною.